ти за квартал Рівненська область по розпиттю була на останньому місці, по-моєму, передостанньому. На даний час за квітень місяць ми вийшли на 12-ту позицію. Зібрав і прокурорів, і слідчих, ми сіли тут за цим, не тут, а там, в тому питанні. Вирішили проблеми, подивилися причини і дали свій результат. Зараз на 12-му місці. Рівненська область по розпиттю. А чому причини були там скарги? Бажання, мабуть. Слідчі не можуть працювати? Ну, сказали сказати так, не хочуть, хочуть, знаєте, є якась кожна мотивація. Якщо слідчий отримує 2-300 зарплати, тому, ви ж самі розумієте, 2-300. Ну, можливо, мотивації не було, я допоміг з мотивацією. І як ви їх мотивували, щоб вийти на 12-ту позицію? А я мотивував? Стукнув по столі рукою. Тяжко мотивувати людей, але ну, я ж вам сказав, хто хоче працювати, будь ласка, працюйте. Тому якщо ви берете, отримаєте зарплату від держави, ви прийшли на державну службу, значить ви повинні працювати. А хто не хоче, будь ласка, є воно більш привабливі місця і більш приваблива зарплата. Тому таким чином якось в нас і вийшло.